Ось бачите розподіл першого конкурсного року. Ну, зокрема, з Тернопільської області було подано 21 заявка і підтримано 6. Після репрезентації Українського культурного фонду Олена Міщенко розповіла про умови участі та критерії відбору конкурсних проєктів. Цей проєкт має відповідати пріоритетам підтримки Українського культурного фонду і взагалі політиці Міністерства культури, молоді та спорту. Мати сильну змістову частину, тобто бути цікавим і доцільним проєктом, а також добре розроблений, тобто це має бути не просто ідея, а саме проєкт. У нас був конкурс проєктів у 2018 році, там було трохи менше, ніж 800 заявок подано. Відбувся вже конкурс у 2019 році, взагалі було подано 2059 заявок. І от зараз у нас вже почався конкурс 2020 року. Марішка Юрчак – менеджерка культурних проєктів у Тернополі. Вона планує взяти участь у конкурсі програм Українського культурного фонду. Я шукаю підтримки для тих проєктів, які веду безпосередньо я. Це і виставкові проєкти, і тернопільський стендап-камеді, як форма міської культури теж. І розглядаю можливості співпраці з іншими містами. Викладачка Тернопільського національного економічного університету Надія Білик розповіла, що хоче реалізувати свій видавничий проєкт. Наскільки мені відомо, там є багато напрямків, за якими підтримується українська культура, і один з них – саме видавничі проєкти. І, власне, хотілося довідатися, яка процедура подачі заявок, яким чином відбувається відбір кандидатів для видавничих проєктів, як потім потрібно звітуватися, тобто фінансовий звіт. Маємо можливість отримати власне інформацію від тих, хто потім буде відбирати тих, хто пройде цей відбір. Михайло Сиротюк – співорганізатор культурних пікніків у Тернополі. Цей проєкт – один з переможців конкурсу програм Українського культурного фонду. Грант подавали наші харківські колеги, але з їхніх слів, що це було досить просто. Це вже не перша наша заявочка. Ми реалізовували тільки цей проєкт в межах Тернопільської області, міста Тернополя. Але ми могли собі дозволити і поставити сцену, і забезпечити друкованою продукцією, і футболки замовити, і екосумки. Тобто все, що ми бажали таке для організації, тобто ми мали ці ресурси і могли провести цей захід дійсно якісно і достойно. Третій конкурс проєктів Українського культурного фонду, який розпочався 1 листопада, триватиме до 15 січня. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.